Село Собатино поблизу Іршави – одне з небагатьох, яке в часи розвитку інформаційних технологій не має мобільного зв'язку. Враховуючи, що і автобус з райцентру сюди ходить рідко, мешканці відчувають себе відірваними від навколишнього світу. Автобус рейсовий ходить один раз у день. Ото рано в 6 годин місного звезе люди в Іршаву і на тому крапка. Жінка каже, щоб повернутися додому, часто доводиться йти пішки 7 кілометрів, бо грошей на таксі обмаль. Такі люди похилого віку, як я, йдуть у поліклініку, бо хворі, та піде в поліклініку, а то до домів добратися не є чим. Найбільше місцевих жителів хвилює відсутність мобільного зв'язку, адже у разі необхідності викликати швидку або пожежників майже нереально. У нас спокійна проблема із мобільним зв'язком. Якщо б нам треба визвати чи медичну допомогу, чи якісь екстрені виклики, ми не можемо їх виконати, бо тому що немає мобільного зв'язку. Взагалі ніде не можна дозвонити, теж треба йти на берега, обися дозвонити. Керівництво Іршавської територіальної громади, до складу якої входить Собатино, пояснює, вже неодноразово зверталися до оператора стільникового зв'язку. Однак там відповідають, що встановлювати мобільні антени в селі їм невигідно через малу кількість жителів. Усі відповіді, які нам надходили із Київстару, вони звучали приблизно так, що кількість жителів села абонентів надзвичайно мала і у них зараз нема можливості встановити нам стільниковий зв'язок. Міський голова запевнив, зробить все можливе, щоб мешканці Собатина могли користуватись мобільним зв'язком. Окрім того, вже найближчим часом вирішиться і питання маршруток. Михайло Удуд, Станіслав Убузький, Серйоз Ньюс.